Добрий день, мене звати Олексій Міллер, я бренд-шеф «METRO Professional Україна». І сьогодні ми приготуємо надзвичайно популярну страву тартар з яловичини. І незвичною цю страву зробить спайсі мигдаль та сирний мус. Але усе по черзі, підготуємо такі продукти. Попередньо нам треба буде взяти яловичину «METRO Chef» та зачистити її від плівок. І відразу лайфхак. Яловичину треба нарізати впоперек волокон. Рухи під час нарізання тільки зворотні. Пиляти м'ясо не треба, інакше псується його текстура. Для такої точності потрібен збалансований та заточений ніж, наприклад, ніж «METRO Chef Professional». Він зроблений з нержавіючої сталі та допоможе зробити кожну нарізану скибочку ідеально рівною та акуратною. Нарізаємо яловичину на маленькі шматочки та відставляємо в бік. Далі дрібно нарізаємо цибулю і додаємо її до м'яса. Потім додаємо оливкову олію, гірчицю, жовток, сіль і перець. Ретельно перемішуємо та додаємо трюфельну олію. Ставимо в холодильник на 15-20 хвилин, щоб м'ясо промаринувалося. Тепер готуємо сирний мус. В глибокій мисці змішуємо сирний соус, лимонний сік, оливкову олію, трішки гірчиці та ретельно розмішуємо. Тепер заправляємо сифон соусом та відкладаємо в бік на 15 хвилин. Далі будемо готувати спайсі мигдаль. На нагрітій сухій сковорідці обсмажуємо мигдаль, додаємо трошки соусу шрірача та даємо горішкам підсмажитись. Для подачі викладаємо тартар на тарілку, поруч сирний мус. Посипаємо спайсі мигдалем, збризгуємо трюфельною олією, додаємо сіль та кунжут. Сподіваюсь, вам сподобався рецепт. Підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок.